стон. Про хорошеньке. Хуево, пизда, все. Завтра отправляют нас на передок, а проехать туда вообще невозможно. Обстреливают колонны. Знаешь, сколько мертвяков приезжает 200-х? Тут только пацаны уехали и приезжают мертвяки. Просто 30 человек вот привезли, блядь, вчера. Только никому не говори. Шо ж, никому не говори, не вийшло. Цими прекрасними словами перехопленої розмови одного з переляканих орченят готовий почати чергове вставляння пістона козломордим і поговорити про хорошеньке для нас. Слава Україні! Поки заїжджі мокшанські сучари палять українські міста і села, воюючи винятково з мирним населенням та героїчно здобрюють український чорнозем після протистоянь зі Збройними силами України, завили, як баскервільські пси на московських болотах, сучари місцеві, пропагандонські. Ряжений то в кімоно, то в гімнастерку, то ще... Хер зна що, малохольний путлеровський жополис скоморох, производитель солов'їного пам'ята Владимир, запльовуючи камери і засираючи останки місків населенню Немитой, пообіщав согражданам і всьому НАТО на Україні не остановиться. Підтримала колегу лайнометателя і чорнорота б**ть Скабєєва, мов, нічого, що їхнє військо анало гавнєтав, поки відгрібає мзди в Україні. Європу, готуйся, ми вам покажемо кузькіну мать. Ну, ми-то розуміємо, що вони, пускаючи слізу по спотворених мордяках, зможуть невдовзі тільки один одному старі фотографії показувати з довоєнного, щасливого прошлого, а їхні гидкі, брехливі, реально нацистські пропагандонські фейковисери ще обов'язково стануть об'єктом розгляду Гаазького суду. А яке б ви покарання придумали для брехливих кремляцьких лайнометів? Варіанти лишайте в коментарях під цим відео. А поки мразотним рупорам Уйла даю чіткий дороговказ слідом за руським кораблем. Нравиться, не нравиться, прийдеться вам туди відправитися. Але хрін з ними, з тими обома клінічними випадками. Куди креативнішим виявився Костя Ернст з «Последнього анала». Той цілу постановку замутив. Редакторці дав плакат «Нет войне», і вона з ним героїчески з'явилась за спиною ведучий во время кабутто прямого ефіра новостей. Ефіру новин наживо на «Последнєму аналі», Карл. Сльози мішають говорить. За задумом любимого режисера Уйла, всі в Україні одразу мали заговорити про «не всі русські одинакові», про «русські за мир» і дуже жаліть бідну героїчну дівчинку з плакатом із Сосії. Містами вспоминає тезу про братський народ. Вам, кончені режисери, і такі ж актеришки, для своїх зомбованих споживачів вашого телелайна подібний примітив згодовуйте. А ми вже добре знаємо ваші прояви демократії і, особливо за останні тижні, чітко усвідомили – хороше Рузьге, мертве Рузьге. Благо, того хорошого завдяки нашим воякам щодня стає все більше. Зокрема, окрім елітних спецпризначенців і багатьох-багатьох інших, є вже 10 високорангових командирів армії РФ на чолі з другом вірного пахатінця Дан Уйла Дан Магомеда Тушаєвим. Нравиться, не нравиться, а кількість ще прибавиться. Ну а поки в окупованому Криму і побудованому українцями городі на Ніві потихеньку починають давати... Звіздюлей ідіотам, які додумались клеїти букви Z на свої транспортні засоби, для лаптяногих прийшла і радосна вість. Після відходу від їхніх родних пінатів Твіттера, Фейсбука, Інстаграма та іже з ними, як цапів не оставлять без хай-теку і діджиталізують по їхньому, по отечественному. Імпортозаміщення на Сосії йде повним ходом. Замість Інстаграм, спи***ши повністю ідею сервісу, запускають якийсь там свій місний 300 грам, але головне, у РФ вирішили відродити месенджер ICQ. Люди постарше пам'ятають як Аську. Так, Аську створену ще наприкінці 90-х, яку нормальні люди перестали юзати ще всередині 2000-х. Ах, хлібнув мутної бодяги, занюхав вонючим лаптем і пішов до удобств во дворі на старенькому смартфоні Аську юзати. А у козломордих мишебратів в натурі світле будуще вирисовується. Друга Північна Корея на теренах необ'ятної параші. Тільки в Кореї Кім Чен Ін, а у москалів Кон Чен І. Нравиться, не нравиться, не будуть з вами бавитися. То був пістон для них, про хорошеньке для нас. Па-па! Пістон. Про хорошеньке.